Друзі, раді вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні нашим гостем стане людина, яку ви можете навіть не знати в якості, наприклад, тої людини, яка написала сценарій до вашого улюбленого, наприклад, серіалу, фільму і так далі, але це саме він. Ну, але як письменника, я думаю, ви точно його знаєте, тому що, ну, якщо ви хоча б трошки, хоча б іноді, випадково заходили до української будь-якої книгарні чи там книжкової крамниці, то ви не могли не бачити на полицях прізвище Андрій Кокотюха. А ну ні, звісно, якщо ви туди не заходили, тоді мої вам співчуття. Точніше, ні, вам ганьба і зрада. От тому зайдіть і подивіться. А у нас сьогодні в гостях Андрій Кокотюха. Добрий день, пане. Добрий. Скільки у вас вже книжок? 92-га, ось вийшло в понеділок. І далі буде. Ви розумієте, я для чого задав це питання, друзі? Тому що якщо от вам здається, що ви працездатний, або навпаки, от вам лінь, і от треба якась мотивація. От ви просто так згадуєте, блін, у Кокотюхи 96 книжок. А ну давай працюй, б***ла! Ти чого сидиш? Ще раз, 96 книжок? 92. Як вам це вдається? Мені чужої слави не треба. Як вам це вдається, поясніть, будь ласка, стільки писати? Ну, хто як п'є, той так і працює. Я вважаю так. Це хороший жарт, але я думаю, це все-таки не відповідь на питання. Як? Ну, існує... Ви як Хемінгуей, по сторінці в день і хочете трісне? Ні, по сторінці в день не виходить. 20 тисяч знаків за 5 годин. Це по вихідних. За 5 сторінок? Це по вихідних. Стоп, це більше. Чекайте, так. Давайте, 5 тисяч – це сторінка, а 4? 10? Ну, не сторінка. 4? Дивлячись, яким шрифтом, ну, 12 який інтервал, ну, 12 шрифт, який так. Інтервал між сторінками. 4-5 сторінок, правильно? Ну, десь так. Десь так. Насправді, в цьому немає нічого унікального, тому що от, скасували історію, як обов'язкове ЗНО ввели математику. Ну, це ж тільки на один раз, я так розумію? Ну, я не знаю, чи на один раз, чи ні, але для того, щоб організувати свою працю, не треба мати навички якоїсь такої математики, щоб розраховувати все, що треба, щоб розраховувати цей час і технічно до цього підходити. Аби був такий предмет для ЗНО, який називається самоорганізація, дисципліна, і все таке інше, відповідальність, сродна праця і таке інше, то я думаю, що всі, хто хотів би так робити, всі б вже себе давно організували. Тому я не бачу в цьому нічого унікального. Від самого початку я навчився економити і цінувати свій час, чужий час. І якщо ти ставишся до часу з повагою, то ну, насправді я працюю не так уже і багато, 5 годин на день інтенсивної праці. А все інше, ти гуляєш, шариш, щось там робиш, займаєшся своїм. Я працюю 5, ну максимум 6 годин на день. Це менше, ніж робітник на заводі. Але як ми вже з вами домовились, я встигаю зазвичай дуже багато, тому що звик так працювати, я звик себе так організовувати, я підходжу до своєї роботи як до праці безпосередньо, хоч я пишу короткий текст, хоч довгий текст. І головне, я розумію, що те, чим я займаюся, це забіг на довгу дистанцію. Тобто? Це означає, що написавши одну книжку, чи одне оповідання, чи один текст, ти не повинен почивати на лаврах і казати, блін, я вже геній, я вже схопив Бога за бороду, дивіться, ось у мене є чудова книжка, в ній сказано все, і ви повинні її обов'язково прочитати. І з року в рік так про себе говорити. Тобто, ні. Джеймс Джойсом ви не хочете стати? Ні, так? Абсолютно ні. Це ж дуже шкідливо саме для України хотіти стати Джойсом, але саме в Україні це явище, на жаль, розповсюджене. Я вживаю в соцмережах Джойс з маленької літери, як правило, тому що це не ім'я письменника. Я взагалі дуже шанобливо ставлюся до живої людини, яку звали Джеймс Джойс, до ірландського. Ну, читати це складно. Це читати неможливо, але я до нього ставлюся з повагою, тому що він один. От ви знаєте, коли знімають в рекламі каскадерів якийсь там дуже-дуже небезпечний трюк, то завжди пишуть, не намагайтесь повторити це. А в Україні, оскільки вважається, що те, що написав Джойс, це геніальне. Я не зміг прочитати. Можна я зізнаюсь? Я тричі пробував прочитати цю книгу. Я тричі її відкладав. І так досі не зміг.
Чесне слово. Ви такий не один. І це горе української культури, якщо ми говоримо безпосередньо про культуру. Я чесно кажу. Тому що в Україні ті, хто читає книжки і їх пише, поділяються на дві категорії. А ну-ка, ну-ка. Перші чесно признаються, що не змогли це прочитати. Другі це приховують. А чому це приховувати? А тому що, якщо це приховувати, то існує в якійсь бульбашці невеличкій, існує стала думка. Якщо ти не читав Джойса, ти дебіл, і ти не належиш до інтелектуалів, твій інтелектуальний рівень дуже низький, а ніхто не хоче признаватися в цьому. А якщо у мене улюблений письменник два Фредерік Форсайт і Лекаре, я тупий чи дебіл? З точки зору фанатів Джойса, так. Почому? Ну, це ж масова література, це ж жанрова література, це не я форма. Я вибачаюсь, хто такий був Форсайт і Лекаре? Це моя робота, я медійник, мені це має бути цікаво. Мені цікаво читати тих людей, які прожили те життя, яким я, ну, я, напевно, не проживу вже, але тим не менше, ну, це цікаво. А я розкажу, проблеми більшості сегментів української культури, ми говоримо загалом про культуру. Проблема в тому, що це українці, от було таке слово, за нього засуджували і за слово, і за діло в 30-х роках, і наприкінці 20-х. Більшовики за це засуджували. Це слово називається формалізм. Тобто буржуазний формалізм. Так, домінація форми над змістом. І українці дуже люблять форму, вони дуже люблять гратися з формами. Містичний реалізм. Тому що вважається, що це дуже просто. Форма – це геніально. Джойс – це геніально. Я теж буду писати потік свідомості, що мені Бог на душу покладе. І якщо ви це не розумієте, якщо ви це не можете читати, це ваші проблеми. А я створив геніальний твір, а вам мене не осягнути. І от саме тому, що в Україні в силу різних причин, в тому числі втручання ззовні кацапізму в різних його формах, від більшовизму до рашизму, путінізму. Це одне те саме. Так, ну, це, в принципі, одне і те саме, але багато завдяки чому в Україні переривалася тяглість традицій. Постійно. І постійно. Так, покоління. Оскільки не існувало певної тяглості традицій ні в чому, то українці завжди от за першої ліпшої нагоди хапаються саме за форму. Відсутність критичного мислення, відсутність розуміння того, що ти можеш бути цікавий комусь, крім самого себе і ще там кількох твоїх родичів, які скажуть, пипець, це дуже геніально старий. Це... Ну і ще одне таке, я при тому, що я, мабуть, якщо є адвокати українського кіно, то я претендую не те, щоб бути першим в цьому переліку. Я не тому, що це корпоративна етика там якась чи що, а тільки тому, що за 3 роки, від 15-го до 18-го року, включно, в Україні було знято стільки україномовних фільмів, скільки не було знято за весь період існування студії Довженка і взагалі за весь період радянської влади. І я тільки за це готовий вітати будь-який і підтримувати будь-який український фільм. Хай йому дають оцінку фахівці. Я не даю оцінок, але я чудово розумію, що чому от ті, хто причетний до створення фільмів, чому так от трепетно ставляться до кіно, яке називається авторським, фестивальним, інтелектуальним. Ой, а можна я зізнаюсь теж? Я ненавиджу фестивальне кіно. Я найчастіше не розумію, а для чого взагалі витрачати було мій час, час акторів, витрачати гроші, щоб що? Я вам поясню. Я тупий, я погоджуюсь. Я не вмію, я не хожу там по виставках, коли там ти дивишся, якийсь кусок б**а висить, ну от така от анотація до нього. Ти думаєш, а може мистецтво це все-таки, напевно, коли не треба пояснювати, чи треба? Ні, ну я не претендую, я тупий долбодятел, все. Як людина, яка всередині багатьох процесів, я знайшов цьому пояснення. Фестивальне кіно, Джойс, от то, що ви сказали, кусок на картині. Музика незрозуміла яка, але за замовченням геніальна. Вона звільняє від відповідальності. Я зробив, я не отримую з цього ніякого прибутку, але ви дивіться, оцініть мене. Ви мене не оцінили, то ваші проблеми. Фестивальне кіно звільняє його творців від відповідальності, тому що сам факт присутності на фестивалі вже легітимізує ті гроші, незалежно, чи це грантові гроші, чи це державні гроші, чи будь-які. Де творці знайшли гроші на фільм, неважливо. Ти на фестивалі,
в Санденсі, наприклад, фестиваль незалежного кіно, ти зняв незалежний фільм, оцінювати його, не оцінювати, це звільняє від відповідальності. Якщо ти працюєш в кіно, яке я називаю, ну, скажімо так, жанровим, чи що, то на тобі відповідальності більше, ти готовий витримувати на себе всі плювки, на свою адресу, а це якийсь такий Голлівуд на мінімалках, дивіться, як вони грають, дивіться, що це за трюки, так це ж не Аватар, так це ж не Марвел. І, звичайно, той, хто не товстошкірий, в кого шкіра тонка, той це не витримує, починає відгавкуватися, відбріхуватися і ще більше себе ховає всередині, знову ж таки, тієї бульбашки, яка мусить на це реагувати. Я скажу, що от є такий режисер в Україні, Любомир Левицький. Ви, очевидно, чули про фільм «Штольня», це його перший фільм. Цей фільм лають всі, кому не ліньки, а я прихильник цього фільму, тому що це перший в Україні слешер, ну це різновид фільма жахів, різновид горорів. Ці фільми, в чому їх особливість? Вони знімаються за найменші в світі гроші. Їхній хронометраж 70-80 хвилин, вони не втомлюють. Вони знімаються по зрозумілій абсолютно схемі. І він, не відійшовши від жанрових канонів, зробив те, що зміг. Людина, не соромлячись того, що в неї будуть плювати, пішла по цій схемі і зробила жанрове кіно. Ми можемо називати його як завгодно. Примітивним, тим, що це не Голлівуд, знову ж таки. Але людина, не соромлячись і не боячись, що в неї будуть плювати, пішла і зробила перший в Україні такий от жанровий фільм. І він уже... Його описали як перший український горор, і він уже для кінокритиків так чи інакше війшов в історію, певну локальну історію. Тому, щоб підвести під цим підсумку, я ще раз кажу, оце от джойсіство і тарковськоманія, воно і манія потрапити на фестиваль, а не в прокат, вона звільняє від відповідальності. І саме тому безвідповідальні українці на це і ведуться. Я хочу реалізувати свій задум, а ви йдіть в одне місце, скажімо так. Тому, але це все я розглядаю як хвороби зростання. Скільки б я не жив, я думаю, що навіть після моєї смерті це вже нарешті стане на якісь такі нормальні рейки і будуть. От кажуть, на український фільм ходить мало глядачів, тому що він поганий. Дивлячись, який фільм? А я регулярно хожу в кіно. Навіть зараз я намагаюся, при тому, що світло там вирубають. Ось на новий фільм Гая Річі я потрапив з третьої спроби, бо у нас вирубали світло. Це який з? Операція «Фортуна». От. І все одно я наполегливо хожу там в кіно. Але коли все нормально, коли більш-менш нормальний прокат, навіть до війни взагалі, до 2014 року, я міг піти на голлівудський фільм і сидіти в залі один. Або нас в залі могло сидіти 10. І це не показник. Не показник кількість народу в залі. В наших умовах, коли кінотеатрів було до війни всього, екранів всього було десь 400 кінотеатрів, значно менше, у нас найменша кількість екранів взагалі в Європі. І як можна це вимірювати? От дивіться, на «Аватар» пішли, а на український фільм ні. Треба, щоб на український фільм ходили так як на «Аватар». Немає для цього навіть формальних ресурсів, немає стільки майданчиків, щоб його показувати. І як ось період, в доковідний період, оце от було невеличке вікно можливостей, коли почали з'являтися локальні кінофестивалі. 18-19 рік. Так, був кінофестиваль в Лубнах. Був. Був кінофестиваль в Каневі. Каневський фестиваль. Красиво звучить? Да. Красиво. Було ще купа локальних таких майданчиків, де по регіонах, по периферії могли показувати людям українське кіно. І навіть іноді за гроші. От в Тускавці. І такі майданчики... Ви зараз таку сакраментальну фразу, пане Кутюха, але це просто... Я просто, вибачте, я на секунду вас зупиню. Друзі, ви зачинили, да, от фразу? Тобто, людям почали показувати українське кіно. І навіть за гроші. Знаєте, снято. Стоп. Тому і оці майданчики всі, де можна було... Просто небо його показувати. Було в
парку Шевченка, кіно «Просто небо». Шикарна була тема. Дай Бог, після війни відновиться. Абсолютно. І люди ходили, дізнавалися, багато хто навіть не знав про існування. І от я це розглядаю як освіту. Я згоден з вами. Пане Андрію, тільки ви розумієте, в чому проблема? От ми зараз говоримо про дуже класні речі, я з вами, це дуже цікаво. Єдине, в чому проблема, розумієте? Я от спочатку хочу, це, розумієте, ми з вами говоримо про те, чого вже нема. На жаль. Тому що, звичайно, 22-й рік наніс страшний удар просто хоча б банально в плані людей. Я не знаю, скільки з тих 7 мільйонів офіційних людей, які виїхали зараз з України, саме тих людей з тієї, як ви кажете, ну, вже це не бульбашка, тому що, мені здається, все-таки Україна і українськість в Україні, слава тобі, Господи, стали мейнстрімом. Але, ну, абсолютно очевидно, що, от, наприклад, вся ця історія, війна, вона вдарила в першу чергу по культурі в плані людей. Тобто величезна кількість людей виїхала, просто купа людей з індустрії, їм просто, ну, нема роботи. А виживати ж треба за щось. Ну, тобто, і я просто от хотів вас от що спитати. От я недаремно розпочав з того, що ви пишете, так пишете професійно. Що буде з нашою культурою з точки зору того, ну, дивіться, ну, понятно, що ця війна завтра не закінчиться. Я просто дуже, я дуже боюся, що ми втратимо просто банально людей, які вийдуть. От теж кіношники, вони просто, дуже багато я знаю, просто поїхали, і вони не повернуться. Тому що якщо ти хороший, якісний професіонал, то знайти собі роботу в Берліні, Парижі, там будь-де, ну як, не те, щоб так це було так легко, але ти знайдеш її. Чи не буде у нас просто банально проблеми, це як, знаєте, як з дітьми в спортивних школах, коли всіх талановитих дітей зараз просто вивезли в Європу, і я, на жаль, не маю ніякої впевненості, що навіть після кінця війни вони повернуться. Мене оце на даний момент більш за все харить. Тобто це дуже правильно, що ви говорите. Але я от, ви говорите про якихось людей, а я думаю, а де зараз ця людина? Вона жива? Вона в Україні? Вона взагалі може культурою займатися? Я би зосередився на тому, що ви кажете, на дітях. От найперше. Дорослі собі знайдуть завжди. Ну, немає дорослих, яких би не можна було замінити. Крім тих, хто, на жаль, загинув від російських. От як пан Онисько, якому я черговий раз низько вклонитись хочу. Це дуже відомий український кінодіяч, який там, ну, нам він встиг навіть кліп монтувати нашому гурту. І він, на жаль, загинув на фронті. Тих, хто загинув, на жаль, не замінити, а тих, хто живий, їх, в принципі, замінити можна. Тим більше, що після перемоги все ж таки ринок цей буде потроху, якщо прибирати Андрія Борисовича, то він потроху. Єрмака ви маєте на увазі? Так він же вже продюсує в масштабах країни. Я розумію, але як кажу, якщо прибирати? Якби та логія. А він хороший був продюсер? Як кінопродюсер? Він член Європейської кіноакадемії. Ну так, власне. Хороший чи ні? Ваша думка. Саме з я зараз не про політичну його історію, саме от як кінопродюсер. Різний. У нього були успіхи, у нього були і провали. Але там він був на своєму місці, хоча піднімав скандали, я стежив за цими скандалами. У нього були провальні проєкти, у нього були вдалі проєкти. І ось серіал «Слов'яни», який він був продюсером, був такий 12-серійний спільний там копродюсер. Але, скажімо так, він... Від нас витягне блювати, вибачте. Ну, при всій повазі, ми як би вроді як і слов'яни, але не хочеться вже бути слов'яни. Але я кажу, що він здебільшого реалізовував те, за що брався. Результат можна оцінювати по-різному, але якщо про процес, то він дотискував тут. От, і, значить, ми говоримо про дорослих людей. Так. Але діти – це найпроблемніша категорія, тому що я дивлюся по собі. Перед ось книга, яка вийшла буквально на цьому тижні, «Потаємні двері», це так, моя, це підліткова повість про УПА з елементами фантастики, там все, але вона була здана видавництву «Абаба Галамага» 23 лютого минулого року. От, і перед тим у мене було паралельно ще кілька дитячих видавництв, які вирішили мене залучити, запустили кілька проєктів. І зараз, коли трошки очухались, якщо хочете, ми потім поговоримо про те, як вони очухались. Це цікава історія. Дуже цікаво. І почали видавати дитячі книжки. Я так радісно потираю руки. О, нарешті пішло більше дитячої продукції. Дуже часто питали, а чому у вас так мало дитячих? А я зараз бачу, що запити на дитячу книгу йдуть за кордону. А як передати це за кордон? Більшість батьків з можливостями вивезли своїх дітей, а у батьків з можливостями діти читали.
Ну, звісно. І, бо батьки приділяли цьому увагу, і читаючи діти, більшість їх зараз, на жаль, виїхала за кордон. Це мене просто серце крається, а вони повернуться? І от невідомо. Про дорослих я не дуже, ще раз кажу, хвилююся. Знайдеться, ким замінити, зрештою... Наприклад, пане Андрію, ким? Я думаю... Білоруса сюди завозити? Ні, білорусів чи рашистів? Білорусів сюди завозити не треба. Ну, а кого тоді сюди завозити? Про, значить, будь-який сегмент культури взяти, було більше бажаючих працювати, ніж можливостей. І якщо ті, хто виїхав, вони реально можуть звільнити комусь місце. Я зараз так цинічно говорю, на їхнє місце, я не знаю, чи такий самий талановитий, але ж ми не знаємо, не давали багатьом людям просто реалізуватися в певний час, певні схеми того ж самого Андрія Борисовича, що... Він прям такий був всемогутній в галузі. А він і лишається всемогутнім, і не тільки в цій галузі працювали останні 2 роки тільки ті, кого негласно дозволить Єрмак. Ви маєте на увазі, то отримав державні гроші? Так. От, а він це все негласно контролював, і я думаю, зараз і теж буде контролювати, але Бог би з ним. Мене, ще раз кажу, мене мало хвилює реалізація дорослих людей і заміна тих, хто виїхав, на тих, хто залишився. Є у нас люди, які готові працювати, і навіть якщо вони не дуже мають практику, то я, як сценарист, працюю в кіно з 98-го року. Але я не вчився ніде. Я не ходив ні на які курси, я не читав ніяких підручників, я їх почав читати ось тільки нещодавно. А тоді це була просто практика. Спочатку в мене були вчителі, які от на практиці показували, стара школа, а потім я на майданчику вчився. Безпосередньо приходив на майданчик, я вивчав формати, знову ж таки, на практиці. Я помилявся, я виправлявся, мене там смикали, я сварився, але я приймав певні зауваження. І теорія без практики – ніщо. Якщо буде можливість практикувати, то люди, які хочуть працювати, але мають менше навичок, втягнуться і будуть. Мені, так само, як і вам, більше були за дітей, які все ж таки виїхали, повторюся, найперспективніші. Отож. Бо їх вивезли, знову ж таки, повторюся, батьки з можливостями. Ну, не тільки, звісно, там по-різному є, там були багато різних дітей, я скажу. Багато кого вивезли з проблемних областей, прифронтових територій, просто держава їх вивезла, грубо кажучи. Ну, от, але все ж таки, в принципі, основне ядро, яке їздили, яке виїхало і які зараз спілкуються за кордону через соцмережі, це батьки дітей, які читали тут. Що буде після перемоги, чи захочуть вони повертатися, і взагалі, перестрибуючи з культури на освіту почали вбивати ще під час ковіду, тому... А це взагалі просто кошмар. Дистанційне воно не працює. Не працює. Особливо, якщо ти живеш в двокімнатній квартирі з 3 дітьми, і у тебе один гаджет на всіх, а в тебе немає грошей купити інший гаджет, і ти якось так намагаєшся чергувати, щось крутитися, а ще і батьки працюють, ще всі отак от в цих от хрущовках один одного на головах, і якось ще дистанційну освіту треба здобувати при цьому. А зараз воно взагалі добило. І я хвилююсь не так за культурний розвиток, як за освіту. А плюс ще ж вони витіснили історію ідеологічно нейтральною математикою. Математика – це важлива річ, звісно. Дуже важлива, але я буду писати текст, який буде називатися «Математика на Зарічній вулиці». Чому? Я поясню. Коли почалося це перейменування вулиці, ви чудово знаєте і, очевидно, відстежували випадки, коли замість умовної вулиці там Олега Кашевого… Квітнева, Вишнева. Квітнева, Вишнева. Це щоб зайвий раз не перейменовувати, щоб зайвий раз не пояснювати. Потім, а чому ця вулиця названа отаким-то героєм, що цей персонаж, що ця особистість зробила для України? Квітнева. Квітнева, не відчіпись. Оте саме з математикою. Я вже писав в соцмережах, 2 плюс 2 було 4, і за Гітлера, і за Сталіна, і за Полпота, і за Чаушеску. Ніхто з диктаторів не заперечував, що 2 плюс 2 є 4.
займалися маніпуляціями не саме на гуманітарних фронтах, на культурному, на історичному, на освітньому. Саме гуманітарні дисципліни підпадали насамперед під ідею. А що мають здавати зараз, виходить в цьому році? Українську мову і математику, так? Історія на вибір. Замість математики? Чи ні. Якщо хочеш, здаєш, якщо хочеш, не да. здаєш. Хочеш, здаєш, хочеш, не здаєш. Ну, хто ж захоче. А математика, хіба хочеш, мусиш. І головне, знову ж таки, існує маніпуляція. Ага, ви гуманітарії, відкидаєте математику. Так от, нате вам. Математика, знову ж таки, повертаючись до якихось бульбашок різних, в цих бульбашках математика сприймається не як наука, не як важливий предмет, а як покарання гуманітаріям. От ви не хотіли, так от нате. Але математика – це такий предмет, який не можна вчити з певного періоду. Це як іноземні мови. Або починаєш його вчити з маличку і так от розвиватися. І математику треба якісно викладати з першого ж того класу. А якщо його не викладали, вчителі розбігалися по платних школах, і раптом тобі з 7 класу отак от гайки закручують, вчи, бо треба здавати, да, бо будемо здавати, вчи, бо треба здавати. І якість цього викладання, знову ж таки, ставиться під великий сумнів. Ну і от, власне, повертаючись до тієї теми не дуже веселої, то ми так бодро почали обговорювати там наші українські культурні реалії. Це класна тема, це прекрасна тема, але, ну, знову ж таки, стало дуже сумно, розуміючи, що, по суті, ми обговорюємо те, чого не те, що вже нема, але те, про що ми говоримо, воно 24 лютого обнулилося. А що буде далі? От це велике питання, насправді. Ми про це говоримо. Я, пан Андрія, перебив на темі ще освіти, що у нас є от рішення. Кстати, Сереженька Шкарлет залишається міністром освіти, людина з доведеною плагіатом, який потім пішов, нагадаю, в суд, щоб заявити, що орган, який оцінює плагіат, не мав права оцінювати його роботу. Ну, в цьому моменті я думаю, що там навіть Віктор Федорович десь в глибині душі подумав, а що, так можна було? Нічого себе, нормально, красавчик, красава, донецький пацан. А, не донецький, ну нічого, нормально, молодець. Да, і ця людина у нас продовжує бути міністром освіти, і, кстати, там казали, що його будуть звільняти, не будуть. Він залишається міністром. Ну, це історія про яйця, за тією самою схемою. Яйця за тією ціною, яка стояла в прайсі, продані не були. Поки що ні. Поки що не були, на них жодної гривні не витрачено. Це, але це те ж саме, як аналогічно. А якби не хлопнули по рукам, то продали б. Як аналогічно. Брат Єрмака посадами не торгував, тому що жодна людина, яку він цю посаду обіцяв, ту посаду не обійняла. Тобто і там не встигла, а отже цього не було. Але щоб веселіше трошечки далі поговорити, я... Та уж куди веселіше, пане Андрій. Ну, я обіцяв розказати, як книжкова галузь абсолютно несподівано для себе. Це мені пане Красовицький казав, до речі, що прям... Я був один із тих, каюсь, хто скептично ставився до так званої ковідної тисячі. Яку... Я теж на книжки витратив. Я називав її Вовиною тисячею. Да. Я ставився до неї критично чому? Тому що не те, що там на книжки і на кіно, а там стояло на подорожі. Все це онлайн витрачати. А як ти витратиш на подорожі, якщо ти живеш в селі, і в тебе маршрутка до райцентру ходить, як ти купиш собі онлайн квиток на маршрутку, щоб доїхати до райцентру, щоб звідти в обласний центр теж, і тільки там купити собі квиток на поїзд. Ну, не вистачить в тебе тисячі на таку подорож. А тисячі не на музей. Де у тебе в райцентрі музей, на який можна витратити ці гроші? Там пристойний. Все. Тобто я вважав, що це певною мірою маніпуляція. Не відчіпись. Але коли ковідна тисяча пішла мільярд чи більше тільки на книжки, а далі спрацювала бюрократична. Я не зовсім компетентний в деталях, але для чайників це виглядає так. Гроші ті зайшли в січні і мусив пройти те, що називається бюджетний рік. Вони його мусили закрити, і в лютому ці гроші повинні були піти на видавців. В лютому не треба нікому нагадувати, що почалося, але ці державні кошти на рахунках зависли. І з квітня
коли трошки видихнули, вже коли відкинули Касапню під Київ, з квітня ці гроші розморозилися, і вони пішли видавцям, є таке слово, є такий вираз, як нагадка. І ці гроші опинилися у людей, які змогли відновити потроху книжкове виробництво. І воно полетіло. Так, і воно все. В квітні вже до мене почали звертатися, давай пиши, давай працюй, ми хочемо, значить, я з квітня, саме тому, що були у видавців оці ресурси, я з квітня вперше за багато років, як автор книжок, почав, це була моя основна робота писати книжки. І я бачу, що є вихлоп навіть від цього, було до друки, тобто те, що нам заважало, те нам допомогло. І це дуже добре, я вважаю, така була ініціатива. Я готовий взяти свої слова назад, що я знущався з нею, що я там прикалувався десь, якщо це хтось чув. Mm-hmm. Якщо не чув, то я сам перед собою визнаю власну помилку. Мені не складно помилку визнати. Тут все відбулося. Далі теж не дуже аж така весела, але і не зовсім сумна річ. Почали виходити в прокат фільми, які були запущені і зняті до російського масштабного вторгнення. І дуже багато цих фільмів було саме про війну. І коли, наприклад, вийшов фільм «Снайпер. Білий ворон» 24 серпня, так, прокат, так. І люди, які пішли в кіно, я теж ходив в кіно, ти дивишся фільм про війну, і ти розумієш, що це не про війну, яка десь колись була невідома на якомусь Донбасі, ти тут в Києві сидиш, якесь там АТО незрозуміле. Ну, звичайно, так. Не на часі, не на часі, не такі на фільми, часі. Все. Аж раптом ти розумієш, що війна іде, вона була свого часу зафіксована. І, на жаль, не аж так багато фільмів було запущено, і не вчасно вони вийшли, але зараз вони почали вчасно виходити. І ті люди, які мають можливість або піти в кінотеатр, або подивитися онлайн на різних платформах, знову ж таки, за невеличкі якісь гроші, мусять розуміти, що війна почалася не зараз, що війна була, ця війна кимось проговорена, війна кимось зафіксована, а найбільш ті, хто опанував критичне мислення, повинні би знати, що війна фактично почалася в 2014 році, і про неї дуже мало говорили. Якби про неї говорили більше, то, можливо, і велика частина суспільства була б до цього готова краще, ніж тепер. Це дуже важливий такий особливість будь-якого культурного продукту, якщо він актуальний, якщо не замовчуються різні теми, от як, наприклад, на телебаченні, ой, ви знаєте, про війну, ці документальні, ці художні фільми, що ми будемо травмувати? Давайте краще комедію знімемо, де відбувається якісь невідомо де, невідомо яких реаліях. Смерть Путіна, пане Кокатюха, смерть Путіна знімає дуже товариш Горбунов, і там, звісно ж, буде Арестович. Надіюсь, в ролі Путіна. Я бачив цей тизер, але вони збирають гроші. В мене є підозра, що вони зберуть. Я навіть не сумніваюся. Бо це, знову ж таки, під патронатом Андрія Борисовича, під негласним. Вони зберуть, вони реалізують це все, обов'язково реалізують. І це буде десь показано якось. І що якось? Ще й з прокатом? От, і позитивні блогери це позитивно оцінять. Конечно. І попри наш з вами скепсис, це буде подано як успіх. Конечно. От, але саме тому, що я знаю, як це буде відбуватися, я ставлюсь до цього спокійно. Я цьому зашкодити, завадити я не можу. Хай знімають, ну це ж таки українське кіно. Ну, хай роблять те, що на сьогодні вважають за потрібне, хай дають комусь роботу, зрештою, хай, от, та, це аргумент. Да, хай вони не припиняють цю тяглість традицій. Я зараз задіяний в девелопменті теж кількох проєктів. Ну, вони, правда, стосуються війни. Теж це більш такі... Логічно, так? Да? Це серйозні, більш-менш. Хоча комедія теж теж серйозна. Хорошу комедію про війну зняти – це діамант, особливо в часи війни. Це діамант, це дуже важливо. І я навіть планую проаналізувати це, тому що під час війни знімати комедії про війну собі дозволяли британці.
Це круто. Собі дозволяли американці це робити. А після Другої світової, скільки там пішло, але не все пускали в радянський прокат, але там же ж було. І у ну, взагалі, в Європі багато знімали комедії про війну. Комедій про війну в радянському кіно майже не було. Ну, розумієте, я думаю, там можна було починати знімати комедії тільки коли пройшло років 20. І ті люди, для яких це, ну, скажімо, нове покоління з'явилося, які могли знайти в цій кошмарній гекатомбі щось смішне. Бо, чесно кажучи, я думаю, наші з вами бабусі, дідусі, які це пережили, то вони це, ну що я вам пояснюю, вони, ну, якщо найчастіше бабусі, дідусі про це нічого не кажуть. Вони сказали, ну тобі треба, іди гуляй. Ну, типу, от, власне, і все. Ну, Радянський Союз – це взагалі не людська країна, де ні про мертвих нормально сказати, ні обсміяти не могли. Тому мене, наприклад, пам'ятаєте, був така класна комедія «Вперед, Франція»? Була. О, шикарна була комедія на тему війни, там багато було таких веселих. Що французи, до речі, мені завжди заподобалось. Нація, яка, про яку, вибачте, дуже правильно колись Кейтель сказав, коли підписував капітуляцію, що цим ми теж програли, да? Але, тим не менше, комедії вони урагані знімали. Але це, я пам'ятаю польський фільм 60-х років, про війну. Три серійні, «Як я почав Другу світову війну» називається. Не знаю, бачили ви чи ні, але це трисерійний польський фільм, теж військова комедія, досить непогано його показував десь другим екраном по телебаченню в 90-х роках. Я це все ще встиг. До речі, в 90-х роках дуже багато достойного показували по телебаченню. Чого... Ну, стали просто показувати все те, що не показували раніше. Так, да, чого зараз не показують. От, але я за те, щоб... хоч щось працювало в наших... Хай знімають. Я... Все, вибачте. Це... Так, ні. Наша з вами оцінка не вплине на їхню роботу, на їхнє бажання. Ну, як? Вплине. Є ж люди, скажімо так, яким цікаво, що ми думаємо з цього приводу. Напевно, я на це сподіваюся. Хоча б пана Какатюхи. Ну, от відповідно. Ну, твір, друк вікопомного твору Буча, історія полону, зупинили книжку на виході. Казали, що там ті, хто читав рукопис, казали, що це треш-треш. Але це зупинили, бо видавництво, яке його друкувало, не залежить від державного бюджету, не залежить від власті мущих. Це приватне видавництво, яке вже не перший раз дослухається до певної суспільної думки. І це видавництво невдалі переклади Стівена Кінга пускало під ніж. І взагалі вони якось так дослухаються. А зупинити якихось сватів 2, сватів 10 – це неможливо, навіть якщо підняти тут... Ні, там свати вже, наскільки я пам'ятаю, самі закінчилися. Там. Не закінчилися. Як це? Свати 7 уже ж все вроді, ні? А вони в вільному доступі на сервісі Мегого, будь ласка. І я маю на увазі, закінчилися, що в смислі зйомки вони закінчили, вже ніби не планують. Але і наконец-то Зеленський вніс в список тих самих, хотів сказати, інагентів, заборонених артистів, товариша Федора Добронравова. What's going on here? Але ж все одно вони лишаються в вільному доступі на Мегого, який нібито є резидентом України. Тому можна заборонити Федора Добронравова, але свати заборонити і викинути їх з майданчиків практично неможливо. Тому, ну отак, ми живемо в дуже дивному світі, який можна обговорювати, не обговорювати, сміятися з нього, сумувати, але в цьому ми і унікальні. Давайте тоді спробуємо трошечки про, ну, я розумію, що зараз дуже складно говорити про майбутнє, ми от зараз записуємо, ми зараз в нас ефір, ми записуємо це інтерв'ю в день чергового обстрілу, який тут зовсім нещодавно закінчився, і ти розумієш, що ти взагалі не знаєш, і ти от наступний раз ця ракета може просто прилетіти тобі в будинок, і все. І це просто доля випадку. Ну, тобто, от ти взагалі ніяк не можеш на це вплинути, от просто ніяк. І відповідно, з цим можна зжитися, ставитись до цього як стоїк, типу, ну, чи як українці там довбане, значить довбане. Але я до чого веду? Планувати дуже складно. І все ж таки, напевно, треба. Тому що якщо ми не будемо планувати, то тоді заради чого вести двіж? І тоді от у мене питання таке. От якою ви бачите, ну от, якісь, я не знаю, може імпульси, які основні будуть після війни одразу? Тобто, ну очевидно, що у нас буде, це навіть я можу зрозуміти, що буде вал щось про війну. Але знову ж таки, як кажуть всі розумні люди, от пан Красовицький, теж саме тут в студії казав, що хороші книги про війну з'являться років через мінімум 3-4, це в кращому випадку, а так 5-7, щоб відрефлексувати. Знову ж таки, що буде з кіно? Я, наприклад, бачу, що ну, от з музикою є дуже хороші зрушення, дуже хороші. В принципі, українці нарешті почали слухати українську музику і звернули на неї увагу.
Алілуя. От ви кажете, що з книговидавництвом теж вийшла дуже класна історія, але знову ж таки, наскільки це широка історія? ХЗ. І так, коротше, от давайте, а що буде з кіно, бо це дорого? Коротше, поясніть, будь ласка, ваші якісь візії. По-перше, я належу до, в принципі, до раціональних людей, бо я скорпіон, я цинік. Я думав, що ви скажете, я на таро зараз скину. Ні, я абсолютно раціональна, цинічна людина, саме і тому я ненавиджу себе минулого березня, коли я не знав, до чого себе притулити, коли я не знав, що буде завтра, і слава Богу, що у нас в будинку самоорганізувалися мешканці на чергування, на ці нічні з військовими. Я розумів, що я комусь десь тут потрібен, але потім від цього почав їхати дах. Але в мене дах не поїхав саме тому, що десь на третій тиждень, десь після 10-11 березня, я ходив ночами і планував. Я планував, що буде, що я сяду, що я зроблю, кому це буде потрібно. Я це все крутив в голові. Я листувався, а з Харкова один мій видавець, там редакторка, пише, а давайте щось зробимо. Угу. Харків обстрілюють, руйнується він. Вона мені пише, а давайте щось зробимо, от давайте щось планувати, давайте щось обговорювати. Mm-hmm. І це якось так підтримувало. І саме оце от таке індивідуальне планування, очевидно, втримало мене в якихось таких рамках, щоб не з'їхати з глузду. Але це саме планування певним, якийсь ірраціональним, можливо, навіть трохи містичним чином, як на мене, прискорило деокупацію Київщини, Чернігівщини і Сумщини. Повіяла астрологам. Але я просто ділюся своїми думками. Якщо ти плануєш, якщо ти бачиш своє майбутнє, то це майбутнє буде в тебе. Головне, щоб мразь, яка сидить десь в Московському інституті, наприклад, яка вичисляє маршрут руху ракети, теж цю візію мала. Ну, а також не тільки він, а якщо, ну, коротше. Я абсолютно згоден, що зараз немає планування надалі, зараз планування тільки 24/7. Але якщо ти думаєш про своє про майбутнє, про свої плани, ясно, що хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Але якщо ти плануєшся, якщо ти бачиш майбутнє навіть в цих складних... Маєш візію. Так, маєш. В цих складних умовах бачиш, що ти будеш, чим ти корисний зараз, яка твоя сродна праця зараз, і чим ти можеш бути корити в майбутньому, і ці самі, і в тебе є однодумці, які готові твої плани розвивати, то це означає, що і певним чином, як каже мій кум Сергій Жадан, ще один день наближає нас до перемоги. Мені видавець 2 тижні один дзвонить, каже, ну давай вже щось мені пиши, щоб ми до форуму, до книжкового арсеналу встигли. Кажу, до якого книжкового арсеналу? Ти що? А раптом в травні він буде. Чи в червні? От ти плануйся так, як би ти хотів на книжковий арсенал. Я хочу на книжковий арсенал. Це я говорю... Можна, пожалуйста, його провести? Це я говорю про себе. А загалом я дивлюся, я спілкуюся з людьми от по своїх, так, по кіно і книжкових справах. Опосередковано через кума я бачу, як працюють в якому напрямку музиканти. Я бачу оголошення про різні там плани. От мене два місяці тому запросили на захід, який планується на наступному тижні. От, і якийсь оптимізм, такий, що я ж... Це, я думаю, частина якогось українського оптимізму. Якщо люди оговталися, почали відкривати, да, біля нас закривається пару бізнесів, але на їхньому місці відкриваються інші бізнеси. Простіші по логістиці, простіші по розумінню, да. Але вони все ж таки відкриваються, люди на щось сподіваються. Щойно людина... Для чого існує... За рахунок чого існує Кацапстан? За рахунок того, що він позбавляє надії, найперше, своїх, свої сотні мільйонів, і експортує це позбавлення надії за найближчі кордони. Якщо ми будемо піддаватися, якщо ми дозволимо собі позбавляти нас якихось планів на майбутнє, хай вони не всі реалізуються, хай більшість із них не реалізується, бо це неможливо. Але якщо хоча б частина буде реалізована, то майбутнє у людини, яка планує, у сегменту, який він планує розвивати,
у партнерів його, то певним чином майбутнє є. Звичайно, я говорю про те, чим я займаюся. Я не займаюся якимось таким бізнесом на кшталт там торгівля будівельними матеріалами, чи де чи девелопмент якийсь, чи забудова. Може, пора падати? Ні, ну британський письменник відомий Ірвін Велш, він тільки так пише книжки в ряди годи по вихідних. Насправді він нерухомістю займається. Тому його можна. Розумний. І взагалі будь-яке планування, навіть в часи, які дуже важко передбачити, все ж таки дає можливість видихнути і дає можливість бачити на день вперед, ну, на два вперед, на три вперед. Ну для чогось же в Україні існує інститут майбутнього, які постійно виступають, дають якісь прогнози аналітичні. Все. І я не хочу повертатися в стан березня минулого року, коли я ходив пришиблений, я жив от як день сурка в тебе постійно є. І коли ти потроху-потроху сходиш з розуму. А остаточно я оклигав, я точно пам'ятаю цей день, 26 березня. 26 березня у нас є своя невеличка книгарня. Моя дружина торгує чоловіка. Вона продає мої книжки. І м'ясо фермера. Так. І 24 лютого я поставив хрест взагалі на цьому, на книжковій справі, на книгарні. Я забув за це все. Я забув, що воно існує. А 26 березня раптом. Через місяць після того приходить замовлення на рівному місці. А ми хочемо книжку купити. Пишуть люди. І я розумію. І далі пішло. І далі, знову ж таки, кожен день. І нарощувати. Люди теж почали оклигувати. Ті, хто читав, звернулися до книжок. Ті, хто дивився щось, почали знову щось дивитися. Ті, хто слухали музику, знову почали потроху писати і створювати музику. Зазрю. Художники почали щось там малювати. От, і якщо говорити про людей, от тих от творчих професій, ну для кого це взагалі там професія. А якщо говорити про бізнес, то не весь бізнес склав лапки. Ні. Бізнес теж оговтався. І потроху, ну це певно, я говорив про негативні риси українців. Це формотворчість, та шанування це форми. В культурі, да, так, а позитив українців теж виживати. Не то, що виживати, не сподіватися на те, що держава зараз. Я дуже скептично ставлюся до того, що держава все відбудує, як кричать спікери певні політичні. От ми все закінчимо, ми все відбудуємо. Ага, Солідар, Попасну, Бахмут, ну відбудують же їх запросто. Але люди, коли після деокупації я як волонтер, здається, 5 квітня поїхав Ірпінь-Гостомель Буча. І я бачу, що в Бучі, от ми їдемо по Бучу, проїжджаємо Ірпінь, люди товчуться на дахах своїх зруйнованих будинків, щось там уже волочиться, щось там тягнуть, щось там колуть, якусь цеглу самостійно відновлюється. Ось на це в мене в циніка і реаліста трошки романтичні такі надії, що українці самі собі не дадуть здохнути, не дадуть себе. Українці, як люди, як особистості, самі на себе не махнуть рукою. Я думаю, після такої війни вже це було б зрадою. І саме в цьому зрадою буде, якщо самих себе і тих, хто загинув. Так. Але зрадою тих, хто загинув, буде, я вже писав про це кілька навіть колонок, передбачається, що нам буде донорська допомога з Заходу. Буде. І зрадою буде, якщо на якійсь ланці цієї допомоги буде або якийсь депутат, або родич якогось депутата, хоч від влади, хоч від опозиції, хоч від «Слуг народу», хоч від «Європейської солідарності», хоч від «Голосу», хоч від кого. Голос ОПЗЖ, так? Голос ОПЗЖ. Якщо на якійсь ланці, яка буде йти донорська допомога до людини, буде сидіти там племінниця дружини народного депутата, це вже буде зрада.
Жодного з них не можна допускати навіть до координації грошових потоків. Повторюся, незалежно від політичної орієнтації. От тоді це буде зрада. Пане Андрію, і зараз нарешті питання, яке має підсумувати нашу бесіду. І воно звучить так. Хто більш крутий письменник? Андрій Кокотюха чи Сергій Жадан? Я заради цього питання покликав Кокотюху на ефір, я вам кажу. Я скажу. Він просто не знає про це. Я скажу, є третій, ви не згадали третього. Це Макс Кідрук. Ну, не треба з'їжджати з базару. Я вас саме про Жадана спитав. Макс Кідрук блискучий, письменник, питань нема. Він чим він блискучий і чим він крутий? Що він замість хобі зробив це професією, він під час, про що ми говорили, в найскладніший час, він в Рівному зробив власне видавництво, видав книжку і ще буде, уже продав 10 тисяч примірників на Рівному місці, ще додруковується, він кладе на це, от він реально в цьому зацікавлений. Це приклад для того, як треба сродну працю розвивати. А щодо хто крутіший Яші Кум, як автор жанрової літератури, я, як поет, звичайно, Кум. Саме як поет? Так. Ну, у нього і книжки хороші. А поетичні книжки теж книжки. І вони теж хороші. Ні, ну я завжди любив книжку ще саме першу Депеш Мод, вона мені колись дуже подобалася. А я виставу бачив. Ну, от, власне. Я за кубом стою. Добре, ваша найкрутіша книжка для вас, яку ви вважаєте? І яку ви порадите прямо от точно, якщо хтось не читав? У мене 92, мені складно сказати. От вибирайте, давайте. Найкрутіша, я скажу, яка. Не та, які там найбільше продано, а я її назву. Вона називається «Таємне джерело». Вона була написана мною в 13-му році, коли мене накривала, ну, 13-й рік. Ну, 13-й рік, так. 13-й рік – це… Торжествуючий Янукович. Торжествуючий Янукович. Всі угоди, там, продано все, пропало все, Радянський Союз перемагає. І от я… все накривається. І я за 28 днів написав книжку. Отак от, без перерви. Вона про те, як вона повертає читача в 81-й рік за 10 років до розвалу Союзу, повертає в махровий совок. І я намагаюся показати навіть тим, хто не знає, за чим ностальгувати, показати весь гавнізм оцього розпадаючогося совка у формі детективного роману з елементами містики і з величезною кількістю алкоголю, які споживає герої під час... Тому що нічого іншого нема. Так, да, під час своєї... таких своїх мандрів з Києва радянського в глибинку Тернопільщини. От, і я завжди, коли мене питають, я виділяю саме цей твір. Чому? Тому що це я все пишу для себе, власне, ну я ж не можу зраджувати собі. Я не можу сказати, оце я написав для читача, а це для себе. Але власне, Джойс. Да, але да. Саме ця книжка відповідала певним чином моїм настроям. Це була моя співпало. Так, сповідь. До певної міри сповідь. В 13-му році в дуже великий ризик повернення в Радянський Союз, так, в Радянську Україну, і я сам собі давав на це відповідь. Це був діалог із собою. Отже, друзі, прочитайте книжку «Таємне джерело», якщо грати. Я не читав, скажу відверто, навіть перше почув про її існування. Я не соромлюсь про це сказати. Так, це раді Бога, це ж нічого дивного. Багато хто соромиться, там починає там вже замутитися. А, да-да-да, так зараз пам'ятаю, на лівій полці там стояв. Да. Я, друзі, не бійтеся сказати, що я не знаю, я не читав. Це нормально, це не проблема. Тим більше, коли людина написала 92 книжки. Це нереально прочитати за все своє життя, чесно. 92 книжки, господи. Андрій Кокотюха, найпродуктивніший, так точно, український письменник, сучасності однозначно. Читайте українські книжки, слідкуйте за українською літературою і українською культурою. І, ну, як радить пан Андрій, будуйте плани на майбутнє, не дивлячись ні на що. Дякую вам щиро, дякую. Творчих вам успіхів. Дякую. Я не знаю, чи вам бажати, щоб ви написали ще стільки ж, тому що це, чесно кажучи, як прокляття звучить. Ну, я бажаю вам. Дякую. Скільки хочете, не знаю, 200. Я скажу так. Пане Андрію, 200. Все.
Не кажіть нічого, бо це і так 200 книжок. До зустрічі.